Вітаю, це спецпроєкт відкритого вулиці Дніпра. В рамках цієї програми ми покажемо та розкажемо, які проблеми існують на вулицях нашого міста, та з'ясуємо у місцевої влади, чому ці питання ніхто не вирішує. Познайомимо вас зі створенням цих вулиць та походженням їхніх назв. Внаслідок декомунізації у листопаді 2015 року цю вулицю Красночерчилівська перейменували на вулицю Олександра Чернікова на честь народного героя України. Але залишається одна проблема. Вже більше 4 років табличка зі старою назвою залишається незмінною. Міська влада перейменувала вулицю Красночерчилівська на честь Олександра Чернікова, тим самим вшанувавши пам'ять загиблого в АТО воїна. Але проблема в тому, що назву змінили, а от таблички залишилися старі. Деякі місцеві кажуть, перейменування вулиць тільки все ускладнює, бо людям потрібно замінювати паспорти та прописку. А це все коштує грошей та забирає купу часу. Ми такі, щоб взагалі не міняли. А це ж паспорта треба міняти. Розумієте? А хто туди поїде? Наприклад, я інвалід, я туди не поїду. Пані Ольга каже, стара назва їй набагато ближча. А про Олександра Чернікова, на честь якого перейменували вулицю, вона нічого не чула. Я не дуже в історії, я не вникала Чернікова, я не знаю. От правда не знаю, якось мало інформації було. І я думаю, що жителі цієї вулиці теж не всі знають. А Красночерчилівська – це наша. Ближче якось, рідніше нам. Однак всі жителі вулиці стверджують, таблички замінити треба, аби не плутати не місцевих та облаштувати все цивілізовано. Якщо переіменували, то вона треба, тому що як-то, якщо вона нова, вона повинна бути новою. Люди приїжджають, вони їздять, спрашують, де знаходиться цей дом, поняття ніхто не має. Я вважаю, що потрібно поміняти ці таблички. Тому що люди будуть, наприклад, не місцеві, будуть плутатися, куди йти. Я от визиваю таксі, буває, жена там визиває на адрес. І от мій адрес взагалі не можуть знайти. По причині того, що у мене там в кінці вулиці домов 6, ні нових, ні старих, взагалі немає ніяких табличок. Люди купують за свій счет таблички, роблять все за свій счет. Для чого тоді міняти? Що, виходить, що кожен чоловік як хоче, так і назве себе вулицю і за свій счет купить. Олександр Черніков працював журналістом на одному з міських телеканалів. Та коли розпочались воєнні дії на сході України, у 2014 році добровольцем пішов захищати свою країну. У 2015 році поблизу міста Авдіївка він загинув. У Олександра залишилися дружина та донька. Його колега та близький друг Руслан каже, Олександр був світлою, доброю та чуйною людиною. І загинув він задля того, аби ми жили під мирним небом. Зізнається, те, що на честь Сашка Чернікова назвали вулицю, приємно вразило і його, і рідних. Змінюють таблички, я не знаю. Можливо, в місті коштів не вистачає у бюджеті, можливо, ще якась причина. 4 роки тому це була гучна подія така, і хтось із депутатів навіть хотів за свій счет поставити таблички всім героям. Чому це не сталося, мені невідомо. Місцеві мали б власним коштом замінити таблички на нові. Однак, коли друзі Чернікова через 4 роки після перейменування підняли цю тему в медіа, заступник мера Михайло Лисенко півроку тому пообіцяв. Я навіть думаю, це зроблю за свої депутатські гроші. Наразі прес-служба міської ради Дніпра відмовляється надавати відеокоментар. Відмовляється також організовувати нам зустріч із Михайлом Лисенком. Повідомили, що вони не змінюють таблички у приватному секторі та на тих будинках, які міська рада не обслуговує. Тоді тільки одне питання – навіщо було обіцяти? Марко Ручка, Юрій Краснощок, Костянтин Кесар, проєкт «Вулиці Дніпра», телеканал «Відкритий».